Люди рятують людяність. Волонтери з усієї країни вирушають на поміч тваринам, які опинилися в пастці через підрив Каховської ГЕС. Чимало чотирилапих господарі залишили на ланцюгу. Як відбувається чотирилапа евакуація та чи всі тварини готові йти до рук рятівників, розкаже наша Ксенія Симоненко. Тварини рятуються як можуть. Видираються на будь-які поверхні, що тримаються на плаву. Зараз ми тебе достанемо, зараз я буду за тобою ниряти, подожди. Чотирилапі не просто рятуються, вони виборюють собі життя. Кошеня, якому лише місяць зроду, з останніх сил чіпляється за стіну. Тварини потрапляють в пастки та застрягають. На порятунок приходять волонтери. Держи метал, я собаку підніму. Держу, давай. Бля, вон там, подожди. Давай, тяни, отогнал. Здоровый, да? Проте не завжди тварини при порятунку спокійні та довірливі. Інколи чотирилапі лякаються своїх рятівників та починають захищатись. Злая? Да. Іди сюди. Інші ж настільки налякані та обезсилені, що лише забиваються у куток. Врятували собаку. Під загрозою смерті й свійські тварини. Пошла. Пойдем, малыш. Пойдем. Серед них і багато птахів. Не обходиться і без диких та екзотичних. А это ёжик, да? Да, это ёжик. А ёжика слева где? Слева берега привезли. На стрес чотирилапі реагують по-різному. Одні шоковані настільки, що ні на що не реагують. Стрес вони хоче їсти, да, чи чому? Да. Ну, вони в воді пробули, ну, то день, то два і по. Інші на їжу накидаються. Боже, навіть я цього паштета хочу. Він так його їсть, просто глянь. Волонтери з усієї України докладають титанічні зусилля, аби врятувати тварин. На порятунок виїхала команда UAnimals. Ми з командою евакуації Оленою та Іваном і Бароном їдемо в напрямку Херсону, щоб надати допомогу постраждалим тваринам і евакуювати їх внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. Волонтери виривають з лап смерті тварин та по можливості на місці їх лікують. Проте ситуація не контрольована. Наразі ситуація доволі хаотична. Можете подивитись, що відбувається в місті? Де? Дорожні знаки, будівлі. В таких же важких умовах і дніпровські волонтери з Центру допомоги тваринам. Вони одразу, як сталася трагедія, виїхали у Херсон. На одному з дахів забрав кішку і дивіться, що знайшов. Ось собака там вилізла. Зараз заберемо. Ці витязі рятують життя буквально за секунди до їх згасання. Він вже з головою під воду виходив і задихався. Як ми його побачили, Серега? А, вон ще кот! Радіють кожному врятованому життю. Працюємо. Працюють дійсно багато. Вже майже 60 годин евакуюють тварин. Організували пошукові групи по затопленим територіям на човнах. Там тварин, що потребують порятунку, вдосталь. Їдемо за котами. Там у жінки 48 котів. Вже 17 евакуювали, і от зараз їдемо далі. Вже волонтери змогли завантажити десятки машин, які вирушили з тваринами у найближчі міста. Наразі волонтери центру змогли евакуювати з затоплених територій понад 400 тварин. З Херсона тварин відвозять у Миколаїв, Київ та Дніпро. Собак та кішок віддадуть у притулки на перетримку, доки не знайдуть їм родину. А дикі тварини поїдуть до центру реабілітації. Тварини налякані, навіть у клітці не можуть заспокоїтись. Тремтять та скиглять від холоду, болю та страху. Допомогти у порятунку тварин волонтерам Save Animals Ukraine може кожен бажаючий. Нагальні потреби зараз – переноски та сачки, котоловки, рукавички, самозатягуючі петлі для відлову. Пришвидшити евакуацію можна і донатом. Ксенія Семененко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».